виділили кошти на підтримку ЗСУ та підтримали виплату фінансових нагород кращим спортсменам громади. Ухвалили низку важливих земельних питань. Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівської міської ради. У залі присутні 30 місцевих обранців. На порядку денному 93 питання. Пропонується внесення змін до програми поліпшення умов нашого місту та організації виховного навчального процесу військової частини А4638 на 2024 рік. Попередньо була прийнята програма, зміни в неї вносяться стосовно загального обсягу фінансування, а саме додається сума 590 тисяч гривень по заявці командира даної військової частини на придбання безпілотних літальних апаратів та елементів радіоелектронної боротьби. Додається сума 590 тисяч у зв'язку з цим. В разі підтримки загальний обсяг фінансування програми подання військової частини на 24 рік буде становити суму 84 мільйони 265 тисяч гривень. Депутати внесли зміни до бюджету. Зокрема, 1 мільйон гривень спрямували на оплату дороговартісного лікування мешканців громади. 5,5 мільйонів гривень додатково виділили на забезпечення пільговими лікарськими засобами населення громади. Пропонується нова редакція програми, вона працює вже багато років. Стосується це центру сім'я, центру лікарні Святого Мартина і центру аптека соціальна. Є кошти і нашим пацієнтам необхідні ліки приходять по пільговій ціні і вже багатьом з них. Було прийнято рішення і про виплати стипендії обдарованим дітям громади та учням-переможцям учнівських олімпіад, конкурсів та турнірів. А також будуть відзначені педагогічні працівники, учні яких досягли високих результатів у навчанні. Нагородження грошовою винагородою спортсменів Мукачівської міської територіальної громади, переможців та призерів офіційних чемпіонатів Європи трьох спортсменів, а також переможців та призерів чемпіонату світу одного спортсмена. В зв'язку з цим вносяться зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту з метою своєчасної виплати грошової нагороди чемпіонам Європи в розмірі 50 тисяч гривень кожному і 100 тисяч гривень чемпіону світу. Також було внесено зміни до програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих військових. Орієнтовні обсяги фінансування програми на 3 роки – 135 мільйонів гривень. Серед питань і внесення змін у структуру і штат центру надання соціальних послуг. Також необхідність внесення змін з огляду на звіт про визначення потреб у наданні соціальних послуг. Окремо за рахунок міжнародного проекту «ЮНІСЕФ» ми впроваджуємо на території Мукачівської міської територіальної громади такі нові соціальні послуги, як денний догляд для дітей з інвалідністю, раннє навчання, асистент дитини з особливими потребами. І також вводимо нові посади фахівців і соціального обслуговування до ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також депутатський корпус одним із рішень уповноважив Олександра Лізанця на вчинення дій від імені юридичної особи Мукачівська міська рада. Під час сесії міський голова вручив почесні нагороди трьом спортсменам, які прославили наше місто на міжнародних змаганнях. Таїсія Поп та Олександр Кутубей отримали звання майстрів спорту України, а Юрій Швайка – кандидата в майстри спорту.